таке нове правило ввели в цьому році, що в населених пунктах можна рухатися тим тільки 50 кілометрів на годину. Як дотримуєтесь? Дотримуюсь. А чому є ніколи зараз не хочеться перевищити за звичкою? Ну як вам сказати? Не хочу. Я вже в такому віці, що дотримуюсь всіх законів і всіх правил. І вчу своїх дітей і онуків. А на вашу думку, чи правильно, що були 50 кілометрів? Правильно, правильно. Тому що пішоходи нарушають. І щоб успіти зорієнтуватися, я на русский язык перейду, зорієнтуватися, треба не швидко їхати, а іменно 50 кілометрів. 60 буває, не успієш зреагувати. Іменно от в місті. Ну, це ж кажу, не завжди виходить, ще не звик. А чому? Звичка, мабуть. А добре, що були таке на випадок? Ну, я думаю, так. А чому? Пішоходам буде легше дорогу переходити і безпечніше буде. Ну, 50 – це дуже мало зараз, я вважаю. Тому що ну, в місті, звісно, можна і 60 хоча б. Тобто 60 кілометрів – це нормально. А 50 – це ну, просто машини всі потужні і не зможуть так їздити. Дуже якось комфортно не буде, безкомфортно себе. 50 кілометрів – це вже як велосипедист наш. Будете дотримуватися? Ну, а що, куди ж діватися? Дотримуєтесь? Так, да, прийдеться дотримуватися. А зараз вже дотримувалися? Ще ні, 60 років. А чому? Ну, так от, по привичці. А чи дотримуєтесь ви нового правила дорожнього руху щодо обмеження 50 кілометрів на годину в населених пунктах? Скільки? 50. 50. Ну, як сказати? Ну, стараюсь придержуватися, але не завжди виходить. А чому? Не знаю. Ну, нас ще ж плюс 20 не відмінили, наче так можна сказати. Ну, доступний кілометраж. 69 десь таку можу їхати, таку, може трошки менше. А, скажіть, а як взагалі ви ставитесь до такого? Я ставлюся, в принципі, як положительно, але... Треба було такий закон вводити? Я думаю, що треба було. Тіше їдеш, далі будеш. Нікому не должен, можна так сказати. Ну, воно зменшає трохи аварійність на дорогах. Тому що ну, дороги у нас не годні, це голова крутиться туди-сюди, можна смотреть куди угодно. Ну. Мені кажеться, треба було 50 кілометрів ввести. На легкових машинах, якщо так будемо говорити, да, значить, ну, скорость практично не відчувається. І для того, щоб соблюдати вот ці правила, о яких вони говорять, потрібно постійно смотрети не на дорогу, а на спідометр. Или, по крайней мере, включать, значит, там пониженную передачу и ехать только на пониженной передаче. А это значит, что идет расход топлива и все остальное. И создаются, значит, трудности для всех остальных автомобилей, создаются пробки и все. Поэтому отрицательно отношусь к этому. Я скажу, смотря на каких делянках. Есть такая делянка, как, допустим, у нас в месте Смелянска, то я рахую, там 50 километров, это недоречно. Є такі вулиці центральні, що десь, ну, Леніна, там, да, там, ну, такі вулиці, що дійсно там, що там, ну, не можна більше перевищити скорість. А в великих містах, то там, я рахую, там 80 кілометрів, це повинна бути така скорість. Та саме, як у Сумоїцькій, по 30 років там обмежувати не можна. А чому не можна? Ну, тому що є такі місця, де, скажімо так, на перехресті буде Чехова, Шевченка, де аварійно небезпечні ділянки часто трапляються, дуже багато. То там, да, треба межити. Де нормальна ситуація, нормальна дорога, то чого б його не їхати 80? Не робити ці затори і лишній повод, скажімо так, для працівників поліції зупиняти і штрафувати. А штрафами я не згоден, те, що зараз уводять вони по новому законодавству, що прийняли. 10 тисяч гривень штрафу за те, що я забув посвідчення. Допустимо, в таких країнах, як в Грузії, там можна вже без посвідчення їхати. Там все комп'ютеризовано. Забув документи, поліцейський зупинив тебе, подивився,
комп'ютері, да, є, маються посвідчення в людини. Тобто має право їхати. 10 тисяч. І не виважено то, що, допустимо, я пенсіонер, і мені 10 тисяч за те, що я виїхав, забув тупо документи. От поміняв там барсетку, чи що виїхав, у мене раз, 10 тисяч. Тобто немає. Для когось мої 10 тисяч – це копійки, а для мене пенсіонера 10 тисяч мені виложити за те, що я забув посвідчення і прирівняння до того, що п'яний їздить за рулем. Ну це, я вважаю, взагалі не синітниця якась придумали.